271 артснаряд, 21 граната і 54 підривники знайшли біля школи у селі Великий Дальник. Поблизу спортмайданчику навчального закладу ремонтували водогін та помітили три підозрілих предмети, схожі на артилерійські снаряди. Терміново було повідомлені служби ДСНС, управління освіти Біляївської районної адміністрації, сільський голова. Також терміново були евакуйовані учасники навчально-виховного процесу, діти і працівники навчального закладу. Дуже швидко прибули всі служби. Сапери ДСНС виявили, що під землею перебували майже 300 вибухонебезпечних предметів. Снаряди калібру 45 міліметрів, гранати та підривники часів Другої світової. Поки сапери працювали, у школі був вихідний. В результаті проведення робіт додатково було виявлено 246 одиниць вибухонебезпечних предметів. Це артилерійські снаряди калібру 45 мм, ручні гранати та підривники до артилерійських снарядів. Дані вибухонебезпечні предмети були виявлені, піднято та завантажено в спеціальний автомобіль для подальшого транспортування до місця знищення. Усі небезпечні знахідки знищили на спеціальному полігоні. Роботи по ремонту водогону продовжуються, навчальний процес поновлено. У ДСНС вкотре звертають увагу громадян на необхідність повідомляти про знаходження вибухонебезпечних предметів та сувору заборону будь-що робити з ними.